Ну а Австралія тим часом порізала списані гелікоптери «Тайпан», які просила Україна. Ну а тепер продає запчастини від них. Про це пише видання «Defense Express». Зазначається, що ще в січні з'явилася інформація про те, що вертольоти почали різати на метал, а найбільш критичні компоненти з них начебто хотіла викупити компанія Airbus Group, материнська компанія Єврокоптера. Це нібито й стало причиною того, що гелікоптери не передали Україні, хоча посадові особи неодноразово заявляли про таку можливість. Наразі відомо, що європейці вже почали отримувати ключові компоненти розпиляних австралійських гелікоптерів.